Благодійний ярмарок «Північний Шарварок» – одна з локацій – виставка з боєприпасами. На столі – ручний протитанковий гранатомет і снаряди. За кілька хвилин до вибуху. О 1:30 лунає вибух. Це сталося просто під час запису інтерв'ю. Мета північного шарварока. Быстро выкрутили. Рома, побежали! Рома, в убежище! Травмувалося шестеро дітей. За інформацією, на 18 годину 3 вересня. Быстро в машину, быстро! Трьох дітей обстежили у травмпункті. Їм 12, 10 і 7 років. У 7-річного хлопчика поранена рука. Йому зробили рентген, перелому немає. Хлопцеві зашили руку та госпіталізували до лікарні. В нього струс мозку та оглушення внаслідок вибуху. Стояв з батьком там. Я стояла, ну, ці сітки була, так сказати, я не бачила. Я чула просто один вибух, другий. Я там за 3 хвилини на них дивилася, бачила, що вони там стоять. Я бачила, що він поранений, що трошки в нього там на руці є, ну, поранений. Я розумію, що ніхто погано не хотів, але це те, що називається недбалість. Наймолодшому хлопчику 2,5 роки. Його на візочку занесли до карети швидкої і шпиталізували до обласної дитячої лікарні у реанімаційне відділення. Його оглянули судинні хірурги і травматологи. Про це Суспільному розповіла Тетяна Лебедєва, виконувачка обов'язків генерального директора дитячої обласної лікарні. Дитину зараз оперують дитячі хірурги. Приїхали хірурги ще лікарні з обласної лікарні, судинний хірург з обласної лікарні та лікар мікроофтальмолог. Ну, найбільша травма була отримана внаслідок осколчатого поранення обличчя. Також травмована кість руки. Зараз ми нічого не можемо прогнозувати. Стан розцінюється зараз як важкий максимально. Потім ще двоє дітей звернулися за медичною допомогою з ознаками оглушення. Перший взрив, всі припугалися, бо війна йде, тут же дітей сховали, стали тягнути. Всі повернулися і там чорний дим побачив, другий вибух, от, крики, все, в шоці почали розбігатися. Сразу підійшов туди, трошки люди розстрілялися, там була дитина, у неї було звечене обличчя, рука, плечо. Я бачив, як дитині дали, я не бачив що, але я це думаю, що була учебна граната, так? Ось. І дитина дістала кільце, і воно розірвалось, і все. Їй підняло шкіру над рукою, і обличчя з'їхало, мабуть, якось так. Ну, я не знаю, як це описати, я таке перше бачу. Ну, це дуже страшно, і я, ну, дуже, дуже важкий стан. В офісі генпрокурора повідомили, що зброю цивільному населенню демонстрували військовослужбовці територіальної оборони. Там подію поки що не коментують. На ярмарці було декілька з організаторів. Наразі ми розбираємося в ситуації, я не можу дати більше коментарів. Розслідує справу Держбюро розслідувань. Кримінальне провадження порушили за 2-ю частину статті про порушення правил поводження зі зброєю. Дар'я Янушкевич, Аліна Клименко, Роман Закревський, Микола Іванчик. Новини на Суспільному.